Гоша, Head of UX в Headway. Дуже рада знайомству. Вже якраз ми у вівторок так само говорили трошки про EdTech і необхідність дуже якісного продуманого дизайну в цій сфері. Тому я думаю, що ви тільки підтвердите цю думку. Не забираю час. Георгій, ваше слово. Дякую, Анна. Беру слово. Забирайте. Так, всім привіт. Зараз знайду презентацію. І... Давайте. Я якраз почекаю, щоб вам сказати, що її видно, і все прекрасно у нас працює. Так, все видно і все прекрасно працює. Супер, супер. Давайте тоді починати. Та, дякую за презентацію, Анна. Мене звати Гоша Петренко. І сьогодні я хотів би розповісти про те, як це бути UX-фолк в Headway і взагалі, хто такі UX-фолкс. Та, трохи розкажу про себе. Дійсно, я працюю в ролі Head of UX в апці Headway. Загалом в дизайні вже 7 років. Починав як UX-дизайнер, потім перейшов на роль UX-дослідника, також працював продуктовим дизайнером і дизайн-менеджером. Загалом в Headway мій шлях теж такий досить різноманітний був. Я змінив декілька ролей, прийшов на позицію продуктового дизайнера в команду, яка займається Android-додатком, потім працював в ролі дизайн-менеджера і зараз виконую роль Head of UX і допомагаю нашій UX-команді створювати найкращий досвід для користувачів і робити так, щоб цей досвід ще й імпактив в бізнес. Трохи про Headway. Ми є тех-компанією і створюємо продукти з мікронавчання. Найкращим способом пояснити, що таке мікронавчання, напевно, буде привести приклад з життя, насправді. Я думаю, що всім вам може бути досить релевантно це таке відчуття, коли ви відчуваєте, що треба щось робити, якось розвиватися, про це не маєте на це часу і також енергії і іноді уваги. І саме з цим допомагають наші продукти і допомагають вже більше, ніж 90 мільйонам людей по всьому світу. Загалом у нас є 3 продукти, про які розкажу трохи пізніше, і ці 3 продукти створюють 250 чудових спеціалістів і спеціалісток, яких об'єднує одна місія, і це місія допомагати людям зростати, роблячи найкращі ідеї світу доступними та створюючи продукти, якими приємно користуватися і які приносять задоволення. Трохи про ці продукти зараз розповім. Та, перший продукт – це Headway, це наш флагманський продукт, застосунок, який дозволяє користувачам читати або слухати summary, тобто короткі версії стислі бестселерів світових, а також проходити різноманітні челенджі, які б їх енгейджили в навчання. Бо, як ми всі знаємо, навчання іноді буває досить складним, і нам не завжди хочеться цим займатися. Трохи про цифри. Загалом зараз у нас вже є 1500 summary в текстовому і аудіо форматі. Нашим додатком користується 35 мільйонів людей по всьому світі. І ми є вже номер один за кількістю завантажень в ніші книжкових summary. Також ми регулярно потрапляємо в різні рейтинги. От тут є 2 приклади. Ми 5 разів вже ставали App of the Day в App Store в США. І також отримали відзнаку Editor's Choice від Apple у 2023 році. Наступний додаток з нашої Headway Family – це Nibble. Це найновіший додаток, який ми запустили. Цей застосунок допомагає користувачам проходити різні інтерактивні уроки для того, щоб вчитися STEM. STEM – це статистика, технологія, економіка і математика. А також деякі інші дисципліни, наприклад, філософія, а також логіка. Та загалом ми зараз маємо 7 курсів, і там є вже понад 150 різноманітних інтерактивних уроків. От, і додаток новий, але їм вже користуються більше ніж 1,8 мільйонів користувачів. І третій додаток з екосистеми Headway – це Impulse. Він направлений на тренування мозку і дозволяє користувачам розвивати пам'ять та увагу. Та загалом всередині імпульсу вже більше ніж 200 різноманітних логічних пазлів і ігор. І цей додаток є номер один за кількістю завантажень в Health and Fitness, точніше став номер один за кількістю завантажень в Health and Fitness ніші в 2002-2003 роках.
Так, трохи розкажу про команду, яка створює дизайн цих крутих додатків. Загалом у нас є 4 напрями дизайну в Headway. Це продуктовий дизайн, продуктовий UX, точніше, продуктовий visual дизайн, visual дизайн комунікації, а також маркетинг дизайн. Оскільки так сталося, що я відповідаю за UX напрямок, то розкажу про нього. Так, наш UX напрям складається з 3 функцій. Це продуктовий дизайн, UX writing та UX дослідження. Як ви бачите, тут на слайді зібрана наша чудова команда, і хоч ми і належимо до UX напряму, але всі спеціалісти в UX команді працюють в кросфункційних командах. Виглядає це наступним чином. У нас в Headway є 3 напрями продуктові: це growth, engagement і business. Growth напрям і команди, які до нього належать, відповідають за донесення value продукту користувачам під час першої взаємодії. Engagement напрямок і команди, які в ньому відповідають за утримання користувачів, а також розвиток core-функціоналу додатку, тобто рекомендації, читання, слухання і всі речі, які роблять користувачі, залишаючись в додатку long-term. І також є команда B2B, яка займається розвитком нашого бізнес-напряму і співпрацює з enterprise-користувачами. В продукті Nibble в нас є 2 команди. Це growth команда, знову ж таки, і learning команда, яка створює досвід користувачів вже при взаємодії з курсом. Трохи розкажу про те, що таке кросфункційна команда. Туди, як ви бачите, належать не лише UX-спеціалісти, а також всі інші спеціалісти, які потрібні для того, щоб виконувати продуктові задачі. Це продуктові менеджери, розробники, аналітики і інші. Загалом наші кросфункційні команди – це є такі незалежні в певній мірі юніти, які закріплені за певними частинами продукту і самі визначають ініціативи, які вони будуть робити, маючи там загальну мету бізнесу на певний період. Що класно, що в таких командах є досить сильний бондінг між учасниками цих команд і також імпакт, який кожен з учасників може внести в розвиток частини продукту і продукту загалом, є теж досить великим. Далі хотів би трохи розказати про дизайн-процес, в якому працюють наші кросфункційні команди і спеціалісти в цих командах. Ми віримо, що дизайн – це в першу чергу про вирішення проблем, тому перед тим, як щось вирішувати, було б класно зрозуміти, що ми хочемо вирішувати і сформулювати проблему. Найчастіше ці проблеми йдуть з 2 сторін – це сторона бізнесу і сторона користувачів. Проте найчастіше трапляється так, що наша проблема лежить десь посередині, і це ідеальний меч. Після того, як ми сформували проблему, ми йдемо збирати якісь знання про користувачів, для яких ми цю проблему хочемо вирішити. І тут у нас, перепрошую, тут нам допомагає аналітика, яка в нас досить класно налаштована. Ми використовуємо сервіс Amplitude для цього, а також користувацьке дослідження, і тут, власне, вривається, знову ж таки, наша команда дослідників, а також їх проводять і дизайнери, і UX-райтери. Після того, як ми зафреймили проблему, розібралися, для кого ми вирішуємо цю проблему, ми йдемо будувати гіпотези, тобто думаємо, яка може бути причина цих проблем і яким чином ми могли поверхньорівнево її вирішити. Далі ми йдемо пропрацьовувати рішення. Тут класичний флоу – це дизайн. Дизайн в широкому сенсі, я маю на увазі, як логіка, так і візуальний дизайн UI, і також комунікація, за яку відповідаю UX-райтери, рев'ю цього дизайну і юзабіліті-тестування. Юзабіліті-тестування є обов'язковим етапом в нашому дизайн-процесі, і в нас це робити досить легко, оскільки у нас є сервіс юзер-тестінг, в якому ми тестуємо кожну зміну, яку робимо в нашому додатку. Після того, як у нас є вже дизайн-рішення, воно пререв'юєно командою, всі впевнені в ньому і готові його запускати, ми розкатуємо АБ-тест, тобто порівнюємо наше нове рішення з тим станом додатку, в який є зараз,
і дивимось, як, наскільки нове рішення перформить краще або гірше. На щастя, АБ-тести в нас теж досить класно налаштовані і дозволяють нам не просто отримувати знання про те, чи вирішили ми проблему чи ні, але ще йти по колу і повертатися на початок всього цього процесу і ітерувати, якщо ми проблему не вирішили, або якщо ми її вирішили, але віримо, що можемо зробити ще краще. Так, трохи розкажу про те, чим займаються продуктові дизайнери і UX-райтери в наших професійних командах. Та, як я вже сказав, то імпакт цих спеціалістів досить високий в командах, і у нас загалом в командах є така певна ліберальність, і це класно, оскільки всі можуть робити все, якщо вони вважають, що вони з цим можуть впоратись. І UX-райтери, і продуктові дизайнери, вони формують проблеми, будують гіпотези, звісно ж, займаються розробкою дизайну, логікою, UI-ем і комунікацією наших дизайн-рішень. Також проводять користувацькі дослідження, що є досить круто. І дуже важливо, що наші продуктові дизайнери і райтери мають розбиратися в тому, як працює бізнес і на які метрики ми орієнтуємось. Оскільки, хоч ми всі досить юзер-центрик, але якщо немає бізнесу, для якого ми робимо наші рішення, то у нас немає юзерів. Кажучи про користувацькі дослідження, то спеціалісти в команді UX Research планують і взагалі відповідають за всі дослідження в компанії, як стратегічні, так і тактичні. Також налаштовують дослідницький процес в командах, за якими закріплені, і допомагають командам, які не мають UX-дослідників, але також проводять дослідження. І це досить часта ситуація у нас. І також, що дуже важливо, UX-дослідники відповідають за те, щоб не просто дізнатися щось про користувачів, а й піти до команди і ініціювати те, що ці знання будуть якось використані і конвертуються в певні зміни продукту. Та, загалом, ми шукаємо UX Folks зараз, шукаємо продуктового дизайнера в, або дизайнерку в команду Android Growth. Більше інформації ви можете знайти по QR-коду. Я думаю, що я не буду зупинятися на особливостях цієї вакансії. Ви можете це почитати в нашому тімтейлері. Також по секрету зізнаюсь, що ми також будемо шукати UX-райтера або UX-райтерку і UX-ресерч спеціаліста. Тому, якщо ви таким є, або такою є, або знаєте таких людей, будь ласка, пишіть мені в LinkedIn, давайте спілкуватися, і ви зможете доєднатися до UX Folks. І коли я кажу UX Folks, я не маю на увазі нашу UX-команду, я маю на увазі весь Headway, оскільки ми віримо загалом, що кожна людина, яка працює в Headway, впливає на досвід наших користувачів, тому ми всі є UX Folks. Тобто всі ці люди є UX Folks. Та, дякую, пишіть. І також підписуйтесь на наш Instagram Headway People. Гоша, дуже вам дякую. Я окремо закохана в ваше використання фемінітівів. Дуже вам за це дякую. Це насправді важлива складова. Ми дуже просто дякую. Це важливо. Я, певно, одразу хотіла запитати, до речі, друзі, якщо є питання, задавайте, будемо теж наших спікерів з різних сторін та підходити до того, що вони роблять. Я, насправді, дуже кайфую від того, що в нас велика частина наших спікерів і вівторок, і сьогодні безпосередньо люди, які це будують і розуміють дуже глибоко дизайн-процес. Це дуже цікаво дізнаватися і розуміти, як це побудовано. Що хотіла запитати? Насправді, дуже дякую за схему про крос-функціональні команди, дуже цікаво бачити, як воно. Де в мене залишилось питання? Да? От як, враховуючи у вас декілька продуктів, як оці крос-функціональні команди ще розподілені поза продуктами, тому що було окремі команди для Анібол, але є Headway, є Impulse, от як тут взаємодія побудована, чи ви працюєте одразу двох флоу для двох різних продуктів? Так, сподіваюся, що я правильно зрозумів питання. Загалом у нас в усіх продуктах робота над цими продуктами відбувається в крос-функційних командах. Тобто в Headway є
декілька кросфункційних команд, які закріплені за певними частинами продукту. В ній було... Ну, наприклад, там B2B команда, вона працює одночасно над B2B сегментом і для Headway, і для інших продуктів? Ні. Поки працює лише з Headway. Угу. А от, наприклад, Імпульс, да? Я не бачила окремі команди, які працюють над цим продуктом. Так, Імпульс має окрему команду, і там в них своя структура, тому я вирішив зупинитися на командах. Зрозуміло. Тепер зрозуміло. Гоша, дуже вам дякую, було супер цікаво. Я бачу дуже багато теж таких восторжених коментарів. От, думаю, багато буде у вас стуків в LinkedIn і підписок на сторінки. І сподіваюсь, класних кандидатів на ці позиції. Дякую дуже.